було розмов із письменниками, які є відомими і їхні твори читаються. Дуже часто потім у нас є різні гості, ті, які і наукову літературу видають, і взагалі якось пов'язані інакше з текстами. Але от зараз такий дуже класичний випадок, коли до нас завітав пан Андрій Курков. Вітаю, пане Андрію. Вітаю. В студії. І це той випадок, коли один із найвідоміших українських письменників завітав на розмову ось в Український дім. І оскільки ми паном Андрієм знайомі дещо раніше, бо дуже часто якраз під час розмов доводиться знайомитись з гостями, то, звичайно, не будемо вже розпитувати і про і так відому вашу біографію, бо ви багато про це говорили, але ми з вами не розмовляли от із початку повномасштабного вторгнення, то якраз десь про це й доведеться поговорити, ну і також і про книги. Отож, перше питання, пане Андрію. Андрій Курков до 22-го року і після 22-го року. Це різні люди чи те саме? Ну, насправді, Україна до 22-го року і після – це дві різні країни. І, думаю, кожен українець змінився, життя кожного змінилося. І я теж, я не виключення. Я відчув в собі, якби, навіть антропологічні зміни, тобто я аналізував своє ставлення до різних речей до того і після того, ну і, мабуть, найцікавіше і найсумніше, а може не дуже, найсумніше зараз було відчути те, що я втратив зв'язок з розумінням цінності матеріального світу. Я маю на увазі, що, ну так, умовно кажучи, формально, я власник квартири, а тепер у мене немає відчуття, що я власник квартири. Тобто у мене відчуття, що моя нерухомість, там все, що у мене є, всі мої колекції, вони належать війні. І ця війна вирішує, чи вони залишаться, чи ні, але я втратив емоційний зв'язок з квартирою, з картинами з моєї колекції українських художників, друзів, які висять на стінах. Ну, ви і так були людина світу, так? І виходить, що війна тепер підштовхує вже до чого? До того, що це тільки має бути якісь, не знаю, онлайн-колекції по більшості, чи що? Я, до речі, думав про це, про оці проекти по дигіталізації всього, що у нас є. Тобто, да, можна дигіталізувати музеї, музейні цінності, все інше, але ж не можна дигіталізувати країну чи власні відчуття. Це вже фантастика якась, так. Ну, насправді так, тобто для мене завжди було великою радістю повертатися додому. І дім у мене був в розумінні, це моя квартира, чи будинок в селі, там, чи ще якісь місця. А тепер я повертаюся додому в країну, в місто, в Київ. Я цьому радію, але у мене на першому місці якби відчуття до того, що я повертаюся в Україну. І кожного разу я переїжджаю кордон, я отримую смс-ку, раді вас вітати в вільній і незалежній Україні. Тобто я вже відчуваю себе вдома, не дочікуючись до того моменту, коли я зайду в квартиру. А як реагують ваші видавці за кордоном, ну і знайомі, напевно, коли ви повертаєтесь в Україну? Вони рахують, що це як належне так має бути, чи кажуть, що почекай, можливо, там зараз має бути, от ми чекаємо десь, знаєте, листопадового обстрілу, вочевидь, по енергетичній системі чи щось подібне. Як це сприймають люди за кордоном, з якими ви спілкуєтесь? Спочатку дивувалися, навіщо, кажуть. Ну, я думаю, що я, як і більшість українських письменників, отримували купу запрошень на резиденції, на дворічні, на трирічні, на однорічні резиденції, щоб перечекати. Я кажу, я не можу якби життя проживати на резиденції. Я і так їжу щодня в новому місті чи в новому містечку десь за кордоном. Я рахую дні, коли я зможу повертатися додому. Ми з вами познайомились під час такого гарного проєкту, який називався «Бесарабські діалоги». Мені навіть здається, що сьогодні, незважаючи на те, що дуже багато є проєктів мистецьких, літературних, біографічних, от такого проєкту все ж таки не вистачає, який би теж зазирав до різних закутків України. Ну, але війна, та, можливо, цим щось продиктовано. Той проєкт, з якими ви були пов'язані, і покоління літераторів, митців, яке можна назвати таке після 10-х років, та, яке дуже активне було
Можна назвати щось схоже на кшталт як зшивання, та? Тобто зшивання регіонів, які дуже часто були розкидані, жили самі між собою, дуже часто не перетинаючись. Зараз ситуація змінилась. Та через от ті обставини, які є, але все ж таки можливо ще там працювати треба. А якщо оцінювати, що робилося от тоді до 22-го року, десь там умовно в 10-ті, та, тобто роки, що ви з того бачите позитивного зроблено, і що бачите можливо, що варто було б робити інакше? Ну, позитивне тільки одне, те, що вдалося відкрити невидимі, можна сказати, таємні джерела регіональної творчості, регіональної літератури, у яких не було можливості показати себе в Києві. І це був початок боротьби за національний культурний простір, бо в нас насправді досі його нема. Тобто у нас є регіональні простори, міські простори. А так, щоб була прем'єра однієї книжки і цю прем'єру чекали в книгарнях кожного регіону і потім 2 тижні говорили про цю книжку. Такого, на жаль, немає. І коли це станеться, тоді можна буде казати, що у нас з'явився національний культурний простір. І такі проекти, в принципі, ми робили і в Закарпатті теж, і в інших місцях. Але, звичайно, найважливіші вони були для мультикультурних регіонів, де бокобік живуть представники різних етнічних груп, і всі вони теж щось творять, і всі вони додають щось до загальної української культури. А ось те, що ви кажете про такий національний культурний простір, в інших країнах ви це бачите? Там, умовно, візьмемо Німеччину, для прикладу, досить розрізнена країна. В кожній країні, Тобто одна з найбільш розвинених в цьому плані країн зараз – це Румунія. Тобто румуни вклалися в розвиток власної культури і в заповнення власного простору власною культурою більше, ніж інші. На другому місці для мене це поляки. Тобто у них, коли книжка має вийти 9 листопада, то про це знають по всій країні і всі, хто читають, і всі, хто очікують. І це якби все стає національним якимось явищем. Це йде на телебачення, це йде на радіо і на місцевому, і на національному, і так далі. Тобто, в принципі, це те, ви кажете, зшивання країни. Це не ми повинні були зшивати країну і повинні зшивати. Це внутрішня політика кожної країни, яка хоче залишитися цілою і хоче, щоб геополітичний простір країни і географічний співпадав повністю з культурним простіром цієї країни. А у нас питання, та, є до влади попередньої дуже часто, так? Чи це робилося саме так, чи зовсім навпаки. А насправді, коли ви про поляків згадали, про поляків, то я уявляю, але в них іще є такий великий пієтет, якщо це так можна сказати, щось як культурна традиція, тяжіння до чогось інтелектуального, в тому числі до читання, так? І через те і книгарні розвинені. Ну і, можливо, ще тут маркетинг якось дивиться на це інакше порівняно з нами, правда? Ну, маркетинг – це… Всі сприймають, що маркетинг – це щось комерційне. Насправді, якщо ви займаєтеся маркетингом йогурту, це комерційна справа. Якщо ви займаєтесь маркетингом культури, це політична справа. Це політична справа, тому що вона не приносить таких самих грошей, як може принести масло там, чи йогурт, чи продаж нової марки машини. Але вона, якби, це інвестиція в майбутнє, в надійне майбутнє країни. І це важливіше, тому що стабільність в країні, тільки вона гарантує комерційну вигідність маркетингу товарів інших. Дуже гарно з вами погоджуюсь, звичайно, про, знаєте, наскільки це політичне питання і скільки в нас було полемік, дискусій і таких розмов про те, що це не політичне питання, правда? Тобто і наскільки все змінилося, і зараз хочеться вірити, що це вже змінилося остаточно, та, що всі усвідомлюють, наскільки це все серйозно і потрібно. А трішки одразу запитаю про, що, оскільки ми такий блок війни в тому числі обговорюємо,
про щоденник агресії, так, то, знаєте, тут що хотів запитати, наскільки вам, знаєте, вистачало слів, коли писали? Вистачало слів, щоб описати десь почуття, так, десь, можливо, знаєте, зневіру чи втрату віри у колишні цінності? Наскільки ви, наскільки цей текст вам дався там легко чи складно? Ну, ви знаєте, слів завжди не вистачає. І хочеться вигадувати нові, але ти одночасно розумієш, що якщо ти вигадуєш нові поняття, нові слова, то ти змусиш гальмувати читача. Тому якби треба шукати баланс, треба якось пояснювати. Перед тим, як щось більш складне розказати, треба підготувати. Це в мене вже зараз друга книжка про війну вийшла, «Наша щоденна війна». І мене, ну, не можу сказати, що змусили, уговорили підписати договір на третю. Так що я продовжую писати про життя під час війни. І, ну, наскільки складно. У мене було вже два моменти, коли я думав, що я більше не можу продовжувати. Тому що жити війною постійно, навіть коли ти за кордоном, ти їздиш, ти все одно на зв'язку з усіма, ти перевіряєш стрічку новин, ти перевіряєш Фейсбук, Твіттер, і все, якби все важливе помічаєш, і потім якісь історії чекаєш на продовження, чи навіть пишеш людям і питаєш, чим закінчилася ця історія. Це, в принципі, ну, це стає способом життя, способом мислення. І це диктує ставлення до світу, тобто все здається тимчасовим в цій ситуації. Для мене найважчим було те, що я 2,5 роки не міг писати прозу. У мене був перерваний роман з 24 лютого 22 року, і я до нього зміг повернутися тільки в липні цього року. Слава Богу, я щойно його закінчив. І оце мене якось так гармонізувало моє ставлення до життя. Тобто те, що я зміг писати, закінчувати роман і продовжувати писати про війну. Тобто я знайшов цей баланс, який мені виправив настрій і психологічний стан. Ось ця книга, яка перед нами, яка в Лондоні вийшла, це переклад, так, англомовний. Тобто це Англія, так, це англомовний світ, якщо можна так сказати. А де ще є щоденник агресії, так, чи щоденник от війни, написаний вами, можливо, де ви зустрічаєте, по яких бібліотеках, по яких книгарнях у світі? Ну, перша книжка, яка називається «Diary of Invasion», це «Щоденник агресії», вона вийшла в перекладі вже більше, ніж на 25 мов, в тому числі японською. А китайською? Китайською, ви знаєте, це дуже цікаве питання, тому що китайські видавці до мене звернулися, я їм відправив файли, і потім отримав таку відповідь, що зараз з політичної точки зору це якби недоречно видавати китайською мовою, тобто китайською мовою не існує цей переклад. А друга книжка, «Наша щоденна війна», вона зараз щойно вийшла голландською, я повернувся з Гааги, де презентував її теж. Вона виходить зараз польською, французькою, італійською готується. Виходить дві книжки в одному томі, виходить зараз в Бразилії, бразильською, португальською, і вийшло вже в Португалії окремо. В принципі, я думаю, що буде менше перекладів, ніж у першої книжки. З одного боку, тому що друга книжка більш груба і вимагає більше часу для підготування, але й тому, що, в принципі, інтерес до нашої війни, він впав. Це я відчуваю навіть і по запитаннях аудиторії. Ми ще до цього повернемося якраз про аудиторії, але треба згадати вашу діяльність у пен-клубі, тому що якраз я вас не кликав, можливо, раніше, так, тому що то було би, знаєте, суто ми б обговорювали пен-клуб, так, і всю діяльність, але зараз вже можна говорити про так постфактум, так, тобто що зробили, чим пишаєтесь, а про що жалкуєте в діяльності, от очолюючи пен-клуб? Ну, про що жалкую? Не знаю, в мене була така думка чи мрія, яка не здійснилася, щоб в Україні в великих містах відкрилися філіали, тобто відкрилися відділення українського пену у Львові, в Харкові. А що б вони робили?
вони б робили регіональні проекти. Бо це, бо ми робимо національні проекти, які по принципі по всій Україні. А національний проект це з одного боку означає, що ось сьогодні поїхала група до Миколаєва. Миколаїв, Миколаївщина. Зараз були і молоді поети, і письменники, і філософи виступали потім до Херсона. Тобто це такі одноразові пігулки для того, щоб якось підняти тонус в нашому суспільному організмі. А коли були б регіональні відділення, то вони могли б опікуватися своїм регіоном регулярно і залучати більше активістів. І, тобто їх існування, їх присутність, вона би сприяла, я думаю, також розвитку української літератури. Тому що насправді у українських літераторів зараз замало мотивації. Тобто ви подивіться, що, я думаю, до 80% книжок, які зараз виходять, це книжки перекладені з іноземних мов. Це означає, що ми не можемо власною літературою заповнити 30-40% книжкового ринку, хоча б художньої прози. А стосовно того, чим пишаєтесь? Ну, взагалі, ну, пишаюся, це все одно, це колективна робота, це не моя, але я пишаюся те, що нам перед тим, як мене було обрано президентом, був чудовий Микола Рябчук, і практично нам вдалося ось вдвох плюс ще закордонні наші товариші організувати у Львові Всесвітній конгрес пен-клубу в 17-му році. І це, я думаю, було супер досягнення, тому що ми заявили на світовий пен про Україну, і Україна досі, якби так вона залишилася активним гравцем в світовому пені, в міжнародному пені. І світовий пен, він засуджує агресію, правда, визнає так. Україну і її цінність, і її право на боротьбу. А наскільки все це поєднується із темою, знаєте, кенселінгу російської культури з, ну, нехай буде полиць світових, та, чи університетів, те, що я добре знаю якраз. Тому що, насправді, цього не відбувається, напевно, так? Але давайте бути реалістами. Тобто, це ми хочемо, щоб вони теж канцелили російську культуру. А вони цього не хочуть, тому що це не входить в список нормальної поведінки людей з демократичними цінностями. Тому що вони роз'єднують, ну, звичайно, роз'єднують Достоєвського і Путіна, але для них є демократична Росія, яка в еміграції, яка зараз засновує видавництво за кордоном для того, щоб видавати книжки російською опозиційних письменників, і вони отримують зараз не меншу підтримку фінансову від європейських інституцій, ніж українські проекти, ніж українські митці. І, ну, я просто треба бути реалістами. Ми можемо когось ненавидіти, але ненависть заважає раціонально дивитися на речі. Тобто Голландія створила державний фонд підтримки кого? Підтримки українських, російських і білоруських студентів, які навчаються в Голландії. Через війну вони потребують підтримку іти. Я не буду більш розповідати, щоб не засмучувати вас і глядачів, але канцелінг, в принципі, це не вважається інструментом демократичної держави. Ну, насправді так, нам хочеться так, але це ще нічого не значить. Можливо, тут теж можна було більше працювати на це, бо ви знаєте ті дискусії, які про того ж там Толстого, Достоєвського, в тому числі, так, в контекст імперіалізму. Але те, що ви озвучили, це схоже, знаєте, на білу еміграцію, тобто те, що було колись. Так. А нас так воно і є. Тобто, якщо в 19-20-х роках в Парижі таксистами працювали генерали царської армії, то зараз так таксистами працюють якісь російські інженери, які або збігли від Путіна, або збігли від мобілізації. І купа недержавних організацій у Франції допомагає біженцям з Росії, тому що все одно вони всі вважаються політичними біженцями. Зрозуміло. Тобто, зрозуміло те, що дійсно наш погляд з України, так, якщо ще перебувати тільки в Україні, він, звичайно, дуже сильно відрізняється від реальності. Так? А згадали ви про те, що на презентаціях все інакше вже, та, порівняно із тим, як було на початку повномасштабної ось агресії. А це з чим пов'язано? З тим, що це час
і те, що ми в лапках називаємо втомою від війни, чи це ще й пов'язано з тим, що ще конфлікти є в світі, так? І, зокрема, наприклад, тема Ізраїлю, мені здається, зараз, якщо подивитись, наприклад, телебачення там англомовне, вона більше звучить, ніж наша війна. Ну, насправді, це була мрія і план, я думаю, Кремля створити ще кілька таких гарячих точок в світі, щоб розпорошити увагу, і щоб Америка і НАТО не могли одночасно відправляти зброю і в Україну, і кудись ще, і можливо, в майбутньому на Тайвань. Це зрозуміло. Але, звичайно, людина будь-яка, політизована чи ні, вона слідкує за новинами, коли це коротка історія. І коли вона очікує на її фінал, щоб слідкувати за наступною. Тобто серіальне мислення йде. Наша історія затягнулася, і вона ще затягнеться. І тому на нас перестали звертати увагу, так як перестали звертати увагу на ситуацію в Сирії, насправді, де досі йдуть бої, досі бомблять міста, не так часто, як раніше, але все одно війна продовжується. Так. Чимось схоже це згадується, як на початку, знову ж таки, в 22-му році ми говорили, а що ми знали про Сирію, так, як ми цікавилися, ми хочемо, щоб про нас знали. А якщо казати про вашу стратегію поведінки, як, знаєте, письменника, який все одно представляє Україну, Україну воюючу, і от ви бачите байдужість в аудиторії або відчуваєте, та, і по питанням, то маєте якийсь, знаєте, підхід? Бо я знаю, що у вас вибудовується якраз і власні підходи до спілкування із читачами. Чи маєте ви якісь, знаєте, такі тригерні моменти, які ви згадуєте про Україну, щоб їм заболіло і вони там замислились, чи повернулися до цієї теми? Ви знаєте, мені здається, що будь-яка інформація з України, вона тригерна для нормальної людини. Тому що, в принципі, коли ти пояснюєш людям, що в Києві, в Харкові, ну, в Харкові це вже, це взагалі, якби, навіть важко собі уявити, як люди живуть там постійно під щоденними бомбардуваннями. А я кажу, що в Києві люди не сплять вже 2 місяці. І після цього, а вранці стають і йдуть на роботу. І так далі. І тобто, в принципі, коли людина транспонує на себе просто людські відчуття, що відбувається, пробує зрозуміти. І це, звичайно, це чіпляє. Так само, звичайно, як зачепило весь світ окупація Бучі і вбивства цивільних, там, чи розстріли військовополонених. Тобто, в принципі, Росія дає нам інформацію цю, яка тригерить весь світ. Це не ми її вигадуємо. Наша реакція – це теж, звичайно, тобто і наші ситуації, коли вчора біженка з Вовчанська ледь не загинула в Харкові від вибуху. І розказує, що вона збігла з Вовчанська, якого вже майже немає. І куди далі бігти? Тобто, в принципі, таке відчуття у людей, які стали біженцями чи переміщеними особами, що Росія полює на них, конкретно на них. І ось коли на тебе полюють, це не на народ полюють, а на кожну окрему людину. Тобто, в принципі, оцю атмосферу передавати, якщо вміло передавати, вона справді впливає на аудиторію. Це така атмосфера терору десь навіть на особистісному рівні. А в одному з ваших останніх постів, це можливо якраз про Голландію, ви писали про те, що було питання від аудиторії про зміни в українській мові під час війни. Але, наприклад, вочевидь, те, що було там 10-15 років тому, то мені здається, більшість питань могли бути про те, що таке Україна взагалі, так? Тобто треба було знайомити з Україною. Наскільки от таких питань багато, які вже цікавляться змінами нашої культури, але є розуміння про те, що є наша культура? Ні, розуміння, чим є наша держава, так. Тобто існування України вже ніхто не заперечить. І всі знають, де вона знаходиться. І завдяки новинам знають назви міст, яких більше нема практично, які зруйновані. Знають географію України, я думаю, що не гірше від українських там п'ятикласників, шестикласників. Тепер у людей, які знають багато і хочуть знати більше, у них виникають вже більш специфічні запитання. І це добре. І тому їх можна відсилати вже до книжок.
до книжок, написаних і українськими письменниками, які вже вийшли за кордоном. Ось щойно Олександра Мехеда вийшла в перекладах на кілька мов книжка «Мова війни». І до таких письменників-істориків, як Тімоті Снайда, Сергій Плохій, Ан Еплбайм, Мартін Полак і так далі. А якщо казати про, знову ж таки, ставлення, так, от ми казали трішки про втому, наскільки у вас збирається аудиторія, ну, тут можна з кимось би порівнювати, так, але нехай буде по тому, як було раніше і по тому, як зараз. У вас книги, якщо не рахувати, вочевидь, те, що є такою майже публіцистикою, так, то вони переважно такого позитивного, десь саркастичного плану, так, про дійсність, і вони, напевно, хейтерів особливо не збирали в аудиторіях раніше, ну, принаймні, мені так здається. Як сьогодні на українську тему, чи приходить десь в світі, вам траплялися такі, хто казав, що ви там все неправду пишете, наприклад, щось подібне? Ну, буває, коли приходять в аудиторію люди спеціально, щоб зірвати виступ або зірвати дискусію. Таке трапляється. Такого було багато у 2015 році, особливо в Австрії, в Греції, в Італії, там, де багато ліваків і багато друзів Радянського Союзу, а потім Росії. Зараз, ось за останню поїздку, тільки одна була спроба. Це де? Ой, зараз я спробую згадати, бо я проїхав 8 країн. Здається, в Австрії, але я точно не можу. Але в Європі, так? Да. Ну, але людина почала... А, ні, вибачаюсь, ні. Це була... це був пікет. Проти мене перед входом на мій виступ у парижському передмісті місті Вансен. І я постив фото цієї людини, яка тримала, що ви йдете слухати брехню. Плакат тримала. Але люди йшли, і я дивився, і вони на нього, ну, так кидали погляди, як на ідіота. Ну, але хтось йому сказав, чи я не думаю, що він сам вирішив встати і стояти майже годину перед мерією, де я виступав. Ну, в принципі, це трошки може бути і правда, оскільки ви і про фікшн-літературу теж говорите, так? І вона, в принципі, дуже часто не є правдою, так? Це є вигадка. А трішки поговоримо про ваше сприйняття дійсності нашої тутешньої. Зараз багато постів ви пишете про дрова. Як вам ця тема взагалі? Це ви, до речі, цими постами у Фейсбуці якусь мету переслідуєте, чи ви реально цікавитесь питанням? Ні, я хотів дізнатися, як би сказати, пропорції білого і чорного ринку дров. І хотів дізнатися, чи легко справді офіційно собі виписати і отримати дрова в лісництві. Насправді я отримав повідомлення, що це дуже важко. Тобто є місця, є лісництво, де це нормально все відбувається, але в більшості випадків це не так легко. І, до речі, хочу сказати, що сьогодні вранці біля стоянки на Житомирській трасі стоять три грузовики з дровами. Не знаю, що робити з ними. Ні, як можна купити, можна заарештувати, тому що грузовик з дровами не може бути офіційним продажем дров. Ну так, ну бо лісництво не мають грузовиків, тобто це не лісництво продають державні дрова. Сучасна тенденція, така от інформаційна, та вона примушує напружуватись кожного разу. Так, тобто питання про ці дрова, воно з одного боку, можливо, це колись було на часі, можливо, це і сьогодні на часі в плані там регулювання, так, але те, як це зайшло в суспільство і як воно його десь обурило, а десь зацікавило, можливо, ще й про це, що, знаєте, інформаційний вплив, аби прикривати щось інше, тому що ми таке теж спостерігаємо неодноразово. А ви в своїх текстах раніших зверталися до теми влади, так, досі багато хто цитує, наприклад, щось там про Верховну Раду і їдальню, наприклад, чи щось подібне, так. І це все було теж такому саркастичному плані десь, так, десь, можливо, це можна назвати там сатирою, так? І у вас є певне, напевно, ставлення до цих попередніх поколінь наших політиків, але яке ставлення, якщо що можна сказати, принаймні, до сучасного покоління? Як ви на них дивитесь? Ви на них дивитесь, знаєте, як на щось
більш поважне або менш поважне, чи про те, що можна писати, чи не можна писати? Ну, ви знаєте, я стараюся під час війни взагалі негативу не писати. Ані на Фейсбуці, ані в книжках, хоча вистачає військового воєнного негативу. У мене нема позитивного ставлення до нового покоління політиків, особливо тих, хто зараз, не всіх, але більшість тих, хто сидить в парламенті, хто випадково через інтернет-лотерею став членами українського парламенту. Тому що, в принципі, людина без політичного досвіду, без політичних цінностей не має права взагалі боротися за місце в такому органі політичному. Ну і, звичайно, мене завжди всі скандали і з тими депутатами, які збігли, ось нещодавно ще один біг, і з тими, кого впіймали на корупції, вони мене страшно засмучують. Тобто, в принципі, в чомусь навіть старі корупціонери тепер виглядають позитивніше від нових молодих, тому що від молодих ми, по-перше, цього не очікували. По-друге, старі корупціонери в українській політиці, вони все ж таки частково робили політичну роботу. Вони знали, знаєте, що це теж потрібно. Так, вони знали, що це теж потрібно, так. Да. А сьогодні у мене нема впевненості, що, в принципі, що у більшості парламентаріїв є розуміння, що треба робити під час війни в країні, яка, в принципі, знаходиться в критичній ситуації. Є, на жаль, таке. Ще хотів вас запитати, десь, можливо, знаєте, в цьому ж руслі. «Слуга народу» – фільм. Так? І у вас є книга «Остання любов президента». Ви коли писали, вочевидь, та навряд чи могли здогадуватись, та наскільки може, наприклад, фільм на подібну тематику та зіграти певну роль. Але як ви взагалі ставитесь до цієї теми, от порівняння, наприклад, книги і фільму, і використання фільму як от політичного такого кроку та чи ходу? Ну, я взагалі проти впливу телебачення. І, звичайно, коли щось стає дуже популярним, це мені підозріло. Це мене одразу змушує думати про масовий гіпноз, про зомбування, про викликання якихось там реакцій, запланованих у більшості глядачів. Книжка впливає тільки на тих, хто читає. Тих, хто читає, завжди меншість. Телевізор впливав завжди на більшість. Я, насправді, жодної серії цього серіалу не дивився. Я пробував потім дивитися якісь там уривки, ну не можу я на це дивитися. Ось. А книжку я писав на повному серйозі. Тобто вона, там є чорний гумор, там є багато такого дивного, але вона все ж таки написана про героя, який... насправді, тобто випадково стає президентом, не хоче їм бути, нічого не робить, але розуміє, що треба вижити. Що треба вижити навіть в цій ситуації, і за нього все інше роблять. Да. Але в цій книзі так сталося, що передбачена анексія Крима, передбачено отруєння президента Ющенка, тому що книжка вийшла за 6 місяців до отруєння, і в ній так звані друзі цього президента отруюють його перед перевиборами. І в нього теж захворювання шкіри там і так далі. Ну так, та про передбачення це теж, знаєте, от дуже часто є дискусія про те, що є графоман, так, а що є письменник. Ну, насправді, межі то не існує, насправді, вона десь дуже умовна, але от якраз талановите це тоді, коли воно десь дуже співпадає потім з реальністю, та чи коли його, ну, можна щось прочитати як якийсь зашифрований сенс. Тому передбачення, або, наприклад, ми тут нещодавно розмовляли там про біографічну літературу, таку фікшн літературу, коли
коли людина не може там дослідити це питання, але може скласти все логічно, так, і воно складається так, як потім підтверджується, що так і було. Але от про «Слугу народу», то цікаво, що цей текст, не текст, перепрошую, бачите, а фільм, та, він пішов і за кордон. Тобто його, наприклад, транслювали точно в Польщі, я не знаю, чи десь іще. І це теж цікавий такий варіант, чому саме цей фільм, та, тобто чому саме цей продукт пішов. А як ви дивитесь на Європу в плані того, що, наприклад, ми щойно говорили про те, що поляки молодці, так, от в своєму культурному такому просторі, але, наприклад, запозичили таке, що досить складно назвати якісним продуктом? Ну, насправді, я трошки з іншого боку почну відповідати на це запитання. В книгарнях, особливо в великих книгарнях в Європі, є шафи з загальною літературою, де представлені книжки письменників з різних країн. І є шафи окремо з книжками з конкретної країни. Це означає, що якщо книжки окремо там, з Албанії, звідки ще, то це література, яка допомагає зрозуміти антропологічну різницю, умовно кажучи, між країною, де живуть читачі, як, і країною, яка описана в романі. А якщо книжка албанського письменника Ісмаїла Кадари, наприклад, вона на загальній полиці, там, де вся література світова, це означає, що це універсальна література. Тобто вона зрозуміла, але вона в деталях може не давати інформації антропологічної. Інтерес Польщі до «Слуги народу» – це антропологічний інтерес. Це інтерес дослідника, який пробує зрозуміти і знайти відповідь на питання, чому так сталося в сусідній країні, через ті культурні інструменти, чи умовно культурні, які були використані для якихось конкретних політичних чи інших подій. Це цікава версія, дякую. Бо насправді дійсно дуже дивно, коли я це побачив на телебаченні, тобто ну, їхньому, чому. Да? А інше питання таке з цього основного блоку вже останнє. Це так от після спілкування з вами з'явилася думка, що у вас цікава, знаєте, є власна філософська концепція, десь сприйняття себе у світі, сприйняття світу. І якщо б ви, знаєте, писали книгу, а вочевидь, чи до того дійде, чи хтось, знаєте, можливо, з закордонних журналістів чи місцевих, не обов'язково журналістів, письменників, ще, можливо, захоче з вас, знаєте, списати якусь певну книгу, щось чи то автобіографічне, чи то мемуари, чи щось подібне, хоча ви вже маєте досить багато, але от саме в такому контексті сприйняття світу, то як би ви описали свою таку філософію сприйняття? Про що це? Про позитивне сприйняття світу? Як ви до цього прийшли? І що воно вам дає, дало? Можливо, чого не дало? Ну, дякую за запитання. Воно важке. Ну, я воно думаю, важке. Що ви осмислювали. Я просто я не можу повністю відповісти. Я тільки можу сказати, що я сприймаю будь-яку історію, а світ – це теж історія. Як історію з хеппі-ендом, тому що будь-яка історія з хеппі-ендом – це заряд позитивної енергії, який продовжує оптимізм і життя у тих, хто, на кого направлена ця енергія. Тобто книжки з хеппі-ендом, вони роблять читачів більш щасливими, навіть якщо вони знаходяться в драматичній ситуації і життя дуже важке. Тобто, в принципі, я патологічний оптиміст. Я патологічно вірю, що Україна витримає це сьогоднішнє, і що вона відбудеться і так далі. Тобто, я на відміну від Юрія Щербака і Остапа Дроздова не вважаю, що Україна не відбулася, і її треба перезасновувати. І, в принципі, я думаю, частково моя оця філософія, це я тільки сказав один елемент, вона присутня в моїх книжках, і вона може теж пояснювати їх успіх в різних країнах і те, що вони стали універсальними як для Бразилії, так і для Японії. Тобто, в принципі, позитивне ставлення до світу, пошук доказів, що добро переможе і перемагає зло, пошук віри в те, що людство
вилікується від хвороб агресії, ну, хочеться сказати, тупізму там і так далі, і популізму, і всього іншого. І, в принципі, до цього ще додається моя любов до сковороди. Тобто, треба рухатися постійно. Тут таке суміш дао і сковороди, тому що, в принципі, рух познання світу, воно нескінченне. І коли ти познаєш світ, ти одразу починаєш віддавати світу цей самий світ, але вже якби який пройшов через тебе, через твоє розуміння і через твої формулювання. Ну, дуже гарно про оптимізм, мені здається, дуже часто людям просто його не вистачає, але це якось наче як вроджене, знаєте? Тобто, ну, таке враження, що людина, вона песиміст вроджений, і як це перевиховати, дуже складно уявити. Ви дуже гарну модель змалювали, але в момент, коли криза власна якась навколо, і ну, всі песимістичні, вам що? Досвід, наприклад, дозволяє залишатися оптимістом? Чи що? Тобто, який тут ще ключ до оптимізму є? Ну, я думаю, треба розуміти, що сьогоднішній момент – це тільки маленька частинка світової історії. І що все одно зло помре. Буде нове зло народжуватися, буде з ним воювати нове добро, але все одно, якби, ця боротьба вічна. І не можна, якби, песиміст – це той, хто не вірить, що добро переможе. Песиміст – це той, хто не вірить, що він доживе до кращих часів. А якщо людина вірить, то, в принципі, то він пришвидшує перемогу добра, він пришвидшує, насправді, ну, надходження позитивних новин, і він продовжує своє життя, тому що йому цікаво подивитися, як буде після цієї драми. Дякую. Ну, але я думаю, що от ця частинка розмови, так, можливо, ви вже думали про це, але от якийсь нон-фікшн від вас, я думаю, читачі також чекають от такого психологічного плану, зокрема й про сприйняття світу, тому що не так багато людей в нашому просторі, зокрема українському, саме так позитивно налаштовані на світ і саме так, можливо, можуть поділитися оцим рецептом, а він був би корисний, правда, якби побільше у нас людей, незважаючи ні на що, рухались до світлого. На тому наш основний блок можемо завершувати. Є ще бліц питання, буквально 5 питань. Можливо, буде питання з залу, щось до пана Андрія, чи це вже потім буде кулуарно, напевно, так? Добре. Тоді перше питання, зазвичай бліц, я вам так трішки розповім, так? Це питання в даному випадку теж, які трішки підкреслюють ще щось біографічне, так? Наприклад, не знаю, чи ви десь озвучували там про, точно озвучували про те, хто вас виховував як письменника, які тексти, так? Але якщо вам поставити питання, а який казковий герой у вас в дитинстві був улюблений, ви згадаєте? Ну, перше, що на думку приходить, Категорошко. Так, був Категорошко. Так, був. Теж позитивний герой, правда? Так. Який там навіть може, якщо я правильно пам'ятаю казку, він частину себе там відривав, годував орла і летів далі, так? Так. Добре. Ви згадували про колекції. Крім книг, які колекції маєте вдома? Ну, у мене 9 патефонів і грамофонів, але тільки 2 зараз працюють. Інші буду ремонтувати після війни. І платівки? Біля 1000 платівок на 78 обертів, включаючи платівки з 1890-х років, де запис був тільки на одному боці платівки. Залишки колекції кактусів з мого дитинства. Тобто у мене ростуть кактуси, які тільки на 10 років молодші за мене. А платівки – це, ну там, вочевидь, вся музика, яка могла бути, але найбільше це якої? Ну, як це не дивно, найбільше тоді, ну, якщо говорити про до 1917-го, це оперна, це оперні арії, це Шаляпин, італійські співаки. Ось. А потім радянський шансон є, є німецький шансон, який мені дуже подобається, він дуже цікавий теж з історичної точки зору, трошки французького, багато класики, звичайно. Чудово. А який ваш улюблений напій у листопаді?
У листопаді це час переходу з червоного вина на віскі. Ну так, треба грітися вже, правда? Тобто вино, воно вже холодить насправді в цей час. Можливо, відповідь і очевидна, але, можливо, ви зараз згадаєте когось чи щось інше. Який найбільш химерний ваш літературний герой? Найбільш химерний? У мене одразу два. Тобто Іван Мічурін, селекціонер відомий, улюблений селекціонер Сталіна. Його історія, в принципі, унікальна. Я до неї, до речі, хочу повернутися в нонфікшені. А якщо про вигаданих героїв, то це Добринін з трилогії «Географія одиночного пострілу». Зрозуміло. А це чому? Тому що найважче було його випрацювати, чи він найкраще випрацювався? Ну, друге. Він найкраще випрацювався. Він одразу ожив, і він пішов по роману, і це він находив по роману 2000 сторінок, і мені довелося роман розділити на три частини і назвати це трилогією. Але пінгвіна ви не згадали, бачите? Він, ну, пінгвін, якби всі його знають. Всі його знають. Він Міша, він вже так живе своїм життям. Так, це чудово. Ну і останнє питання. Сучасна українська література – це література країни-переможця. Ну, якщо так. Та? Якщо так, то чому? Країни-переможця. Ну, я скажу так, що це література країни, яка надихає насправді мільйони людей в світі, яка повернула віру в важливість демократії і демократичних принципів і в Європі, і в світі. І це одночасно література країни-донора. Донора, тому що, в принципі, ми зараз переливаємо, я не знаю, десятки тисяч тонн крові самі собі, своїм пораненим. І ми, в принципі, оцю кров переливаємо всьому світу, щоб люди знову ожили і зрозуміли, що, в принципі, не буває дармової свободи, не буває демократії без боротьби за неї, не буває незалежності без боротьби за незалежність. І за все це платиться кров'ю. Дякую. Ну, такою нотою будемо завершувати розмову, тому що кров проливається досі і, знаєте, все ж таки останнє... Виходячи з того, що сьогодні за день, так, а сьогодні ми знаємо результат американських виборів, то що ви про це думаєте, якщо вже, давайте, цим, можливо, позитивніше можемо завершити? Ну, насправді, я не бачу трагедії в будь-якому варіанті результатів. Тому що те, що робить Путін, те, що робить Росія, воно входить в протиріч в будь-якому сенсі з американською політичною позицією. Тому що неможливо, навіть якщо взяти оцю веселу думку Трампа, з якою він йде на вибори, давайте зробимо знову Америку великою, не може бути Америка великою, поки хтось робить Росію великою. За стандартами там 18 століття. Тобто це протиріччя залишиться незалежно від того, що казав Трамп перед виборами, і це протиріччя буде диктувати його наступну поведінку, якщо він справді стане президентом Америки. Дякую. Ну, якраз уже, здається, цифри кажуть, що він переміг, тому це нам якраз дає надію, так? Тобто, що інституції, політика, культура, тобто вони сформовані в Америці досить давно і, вочевидь, нас не покинуть напризволяще, хоча ми і самі теж стараємось, так? Зараз якраз і це про це теж багато. Ну, є ще одна причина, чисто прагматична. Насправді, війна в Україні створила десятки тисяч робочих місць в Америці на заводах військового обладнання і амуніції. І перекрити бюджетування, тобто відправлення державних грошей на виробництво зброї, Трамп не захоче, тому що є ще лобі виробників амуніції і зброї.
І це теж, знову ж таки, про те, що надію нам вселяє, так, і раціональне в цьому теж є дуже потужне. Дякую, пане Андрію, за цікаву розмову. Нашим глядачам нагадаю, що з нами провів розмову Андрій Курков сьогодні, один із найпопулярніших в світі українських письменників. І якщо ви ще не читали його твори, то поспішайте до... Чи не читали якісь його твори, не поспішайте до книгарень, бо якраз їх там багато. І причому можете знайти в книгарнях багатьох країн світу. Дякую, пане Андрію, за розмову. Дякую вам. Дякую нашим глядачам за увагу. До наступних зустрічей.